Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо роботи з болтами, пробками, різьбовими пробками замків траків БМП, які позривало внаслідок причин, які нам достеменно і остаточно досі невідомі. І завдяки одеським котикам, які забезпечили мене в подарунок широким спектром різьбонарізного інструменту, яким я користуюся, я освіжаю ці різьби. Освіжаю різьби мами, освіжаю різьби тато. Так? І нагадую, я не в Рембаті, я в піхоті, я в кущах, я тут, де нормально тупає і падає. І я тут знаходжу і час, і можливість, і зробити такі деталі, які однозначно позитивно впливають на загальний стан машин і якість роботи, і про це вам розповісти. О, ти це робиш заради донатів, заради грошей, і заради них також. Але насправді, ви маєте розуміти, так, що дбайливе ставлення розповсюджується як на інструмент, який, на моє прохання, вузькопрофільний, важливий і часто дуже і дуже недешевий, ви мені надаєте безоплатно. Так само і до машин, з якими я працюю, в принципі, будь-яка робота, за яку я беруся, і так само до будь-яких ресурсів, зокрема грошей, які ви переказуєте на вказані в описі відео реквізити. Дякую за допомогу, працюємо. Пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.